Одеса під ворожими обстрілами. Росіяни ракетами обстрілюють і місто, і область. Яка нині ситуація, розпитаємо у нашого кореспондента Назара Бурхана. Назаре, будь ласка, вам слово. Вітаю, студія за моєю спиною, зруйнований від ракетного удару рашистів торговельний центр у передмісті Одеси. Упродовж ночі рятувальники ліквідовували наслідки ворожої атаки. Також наряди поцілили і у склад готової продукції широкого вжитку. Загалом, напередодні ввечері окупант випустив по регіону 7 ракет радянського зразка. На жаль, одна людина загинула, п'ятеро поранені. Також напередодні в день із літака стратегічної авіації Ту-22 ворог вдарив трьома гіперзвуковими ракетами типу «Кинджал». Зруйновані 5 будівель туристичної інфраструктури в Одеській області. Двоє людей травмовані, вони у лікарні. Також по області ворог учора випустив із окупованого Криму 4 ракети з берегового комплексу «Бастіон». Минулося без жертв. Пошкоджений один із об'єктів інфраструктури. Ось так вони і святкують свій день перемоги. Судячи з усього, єдине, що перемогли окупанти – це здоровий глузд та людяність. Тому разом з усім світом ми будемо боротися з цим злом світового масштабу до самої перемоги. У регіоні закінчилася подовжена комендантська година, яка тривала 2 ночі та 1 день. За цей час до відділків поліція доставила 18 людей. Затримали поліцейські також коригувальника. Чоловік вторгував об'єкти міста та пересилав абонентові країни-окупантки. Грубих порушень комендантської години не зафіксовано. Хоча ворог продовжує інтенсивно обстрілювати наш регіон та місто ракетами. І вночі спрацювала наша система протиповітряної оборони. Дякуємо нашим хлопцям за збитий ворожий безпілотник. Із робочим візитом на знак підтримки України до Одеси вчора прибули президент Європейської ради разом із прем'єр-міністром України Денисом Шмигалем. Політики відвідали пошкоджений у квітні ракетним ударом житловий комплекс «Тірас», а також Приморський бульвар і Одеський торговельний порт. Обговорило, зокрема, посилення санкцій щодо Росії та деблокаду українських морських портів. Адже їхнє блокування призводить до підвищення цін на пшеницю, кукурудзу і олію на світовому ринку. І несе загрозу глобальному голоду. Сьогодні я приїхав відзначити День Європи до Одеси, міста, про яке Пушкін казав, що тут можна відчути Європу. Саме тут люди захищають свої монументи від куль і ракет, як український народ захищає свою свободу від російської агресії. ЄС буде підтримувати вас стільки, скільки треба. Ми допоможемо Україні відбудувати відновлену демократичну країну. Загалом ситуація в регіоні повністю контрольована Збройними силами України. Тож ворог розуміє, що не може захопити Одещину і завдає хаотичних ракетних ударів. Студія. Дякую, Назаре. Наш кореспондент Назар Бурхан про ракетні обстріли Одещини.